Наталя Гончарова – лікарняний клоун Рижик, бо має руде волосся. Вперше спробувала себе в клоунаді за день до Нового року. Волонтерською діяльністю займається зі шкільних років. Здобувши освіту психолога, допомагає учасникам АТО ООС. Офіцер-психолог 3-го десантно-штурмового батальйону 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Крістіна Онофраш Попеску – лікарняний клоун Карамелька. Актриса театру мініатюри «Уєзний город Н», викладачка театрального гуртка в 26-й загальноосвітній школі. Дарує радість дітям як аніматор, майстриня-чарівниця по миловарінню. Обожнює читати. Кредо по життю – будь світлом для себе і даруй його іншим. Доброго вам ранку! Доброго ранку! Знаю, що скрізь, де ви заходите, даруєте шум, гами, дітям приємний, гарний настрій. Навіть ті батьки, які вже понурі сидять, не знають, як свою дитину порадувати, так одразу відчувають собі чималу енергію. Хочу до вас, пані Наталю, задати питання вам, тому що знаю, що ви зовсім недавно з лікарняними клоунами. Як взагалі потрапили до цієї клоунади, власне, і чому вирішили поєднувати паралельно своєю професією ще й професію клоуна? Ну, взагалі-то в мене таке життєве кредо, якщо ти можеш допомогти людям, то треба допомогти. Волонтерською діяльністю я займаюся ще з шкільних років. Що стосується дітей, то я маю досвід роботи в школі, тобто з дітьми мені працювати не вперше. Тому, коли я побачила оголошення на Фейсбуці, що потрібні лікарняні клоуни, то я думаю, що чому б не спробувати, як то кажуть. Спробувала, дійсно вийшла, і далі я до команди долучилась до цієї дуже файної такої запальної команди клоунів і наразі теж відвідую дітей в лікарні. Пані Крістіно, ви вже давненько, так, з лікарняним клоуном? Ну, я десь приблизно 2 роки вже в лікарняних клоунах. Отримую масу задоволення від цього, агітую людей, щоб до нас приходили, тому що нас чим більше, тим краще. Якщо нас буде більше, ми зможемо частіше ходити до діток. Я дивлюсь на вас і не можу зрозуміти, на чому у вас тримається той ані міст. На чомусь, так, просто дитині. Ви приріс. Волшебство. Так, і ще хотілося б запитати, що ви відчуваєте, коли заходите до палати? Як реагують взагалі на лікарняних клоунів діти? Ну, давай ти. Взагалі, ми от не просто так заходимо, ми спочатку стукаємо, до когось потрібно підповзти, ось так, так навколішках раз-раз-раз-раз, до когось просто зайти, поважно зайти, або є у нас буріки малиш, це у нас лицарі такі, вони заходять до дівчат, вони сильні такі. Тобто ви якось попередньо знайомитеся з тими, до кого ви заходите? Обов'язково, ми до них стукаємо. Взагалі-то стукаємо, питаємо дозволу, а взагалі-то перед тим, як ти в палату, ми питаємо у лікаря, чи можна до цієї дитини йти, або там карантин, чи не можна. І взагалі, якщо там дуже важка дитина і не можна її відвідувати, то ми, звичайно, туди не ходимо. Як часто використовуєте маски? Де потрібно їх використовувати, а де можна бути? Ну, взагалі-то, як кажуть лікарі, якщо дитина, ну, в цій палаті, де знаходиться дитина, потрібно заходити в масці, то ми заходимо в масці. Якщо ні, то ні. Ну, в онкології ми найчастіше, то в онкології ми завжди маски використовуємо, а вже в інших відділеннях там травматології, так, пульмонології, то вже можна там до цих дітей без масок. Як тоді діти реагують на подібний реквізит додатковий? От, пані Наталю, зокрема, хотілося б вашої думки дізнатися як психолога. Ну, взагалі, діти, ті чи діти, які дуже часто знаходяться в лікарні, бувають такі хворобливі діти, вони вже звикли, що клоуни приходять. А ті діти, які, ну, потрапляють туди рідко, скажімо, да, або вперше, то для них це так шок, як це лікарня і клоуни. Ми звикли взагалі, що клоуни в нас тільки в цирку, да, а тут клоуни в лікарні. А коли клоун в масці заходить? Ну, вони сприймають, ну, як звичайного відвідувача, але, ну, в них такі широко розплющені очі і, ну, дивуються. Тобто, але це їх не лякає взагалі. Я знаю, що і маски іноді нам можна також навіть прикрашати, так? Так. Я спеціально заготовила свої губні помади. Не жалко? Не жалко, мені нічого не жалко, особливо для дітей. Знаю, що багато є діток, які, особливо ті, які знаходяться часто в лікарні, вони навіть бояться самого халата лікаря, бояться, так? Бояться тих самих масок, тому що це одразу асоціюється з тими ж уколами. З хворобами якимись, да, так, з пігулками. В даному випадку, чи можете
якщо ми прикрасимо свою маску, чи може це допомогти дитині не боятися? Як ви звичайно, взагалі-то діти люблять малювати, і ми іноді, коли надуваємо кульки, ми їх надуваємо, вони пишуть, кульки надуваємо, і на кульки вони пишуть якісь там побажання, або малюють сонечко, або малюють якогось персонажа, тобто, взагалі-то діти люблять малювати. Давайте уявимо, що я дитина, яка боїться маску, будемо разом із вами розфарбовувати, поки можете надувати кульки. Якщо в нас є ще одна помада, тобто ви долучитесь до цієї справи. Це, знаєте, нам повітряні кульки потрібно для того, щоб в нас такі маски шалені-шалені вийшли. Бачите, одразу театралізовані дійсно вийде у нас навіть. Добре. Важко, звичайно, ця помади. Ця маска для дівчинки, то ми намалюємо сердечко. Таке. А я, мабуть, намалюю якесь обличчя. Да. І збоку ще намалюю сонечко. Для того, щоб у нас день став більш яскравий такий, сонячний після дощу. Намалюємо ще сонечко. Зазвичай, коли ви робите такі подібні майстер-класи, там, наприклад, що розповідаєте дітям, про що розповідаєте, як їх налаштовувати на те, що далі діти будуть веселитися. Зазвичай, скільки такий сеанс відбувається? Скільки часу потрібно? Взагалі-то ми заходимо до палати, питаємо дозволу. Діти зазвичай кажуть, так, проходите. Ми кажемо, дозвольте вас відвідувати. Ми прийшли до вас з чарівної країни, подарувати гарний настрій. Давайте будемо щось робити хлопчиком. Ми робимо такі надувні м'ячі. Вони уявляють себе лицарями, які там будуть сражатись з драконами або зі злими силами. Тобто вони перевтілюються в той образ, який, на який ми їх надихаємо. Зазвичай дуже ще потрібно підтримувати тих батьків, які знаходяться разом з дітьми, коли діти перебувають на лікуванні, тому що їм теж важко. Треба іноді, коли ми працюємо в двойках або в трійках, і іноді, коли там клоуни зайняті з дитиною, треба підійти до матері або батька і казати, тримайтесь, все буде добре, там ви сильна. Це теж їх налаштовує на перемогу над хворобою. І ми коли приходимо, ми ніколи не говоримо, що ми заходимо в лікарню. Ніколи не говоримо. Ми ніколи не говоримо там або навіть натякаємо, що хтось хворий. У нас всі здорові, у нас всі щасливі. Просто ми в якоїсь іншої країні, так, кудись перемістилися. Дійсно, ми навіть даємо їм надувати такі кульки, і вони уявляють, що це якісь чарівні кульки, які виконують їх бажання, там, взагалі діти перевтілюються. Чи були у вас якісь такі випадки, про які ви вийдучи з палати, ви розумієте, що ви першій дитині подарували багато позитиву, але все ж таки на собі чи відчуваєте ви той тягар, який ви носите? Взагалі-то буває важко. Чому? Тому що ти дивишся на дитину, яка хвороба, яка бореться зі своєю хворобою не один місяць. І буває таке, що ти раз відвідав лікарню, вона в лікарні знаходиться другий, третій, і вона, діти якби міняються, вилікувалася дитина і пішла з лікарні, а є, які довгий тривалий час. І тому ти думаєш, а чому саме цій дитині таке випробування, чому саме цим батькам? Тобто, трохи важко таке, емоційно буває. Хто може стати лікарняним клоуном? Будь-хто. Людина, яка... Тому що будь-якої професії це ми зрозуміли. Так, це точно. Людина, яка любить життя, людина, яка любить людей, яка любить дітей. Якщо ти саме такий, приходь до нас, ми будемо раді цьому. Багато енергії, так? Обов'язково. Жагаю допомагати людям, небайдужість. Перш за все, це небайдужість. Поки ми говорили, у нас вже майже... Майже-майже, ще трішечки, ще ось помаранчевому. У нас прям майстер-класи тут сьогодні. Так? Давайте покажемо, які у нас вийшли маски. Я думаю, що мою ще потрібно підправляти, тому що я трошки не розрахувала, тому що коли я буду відкривати свою маску, то в мене вийде такий потрійний підбородок. Смішненька така у мене маска. Покажіть свою масочку. Бачите, такі зовсім підручними, скажімо так, засобами можна зробити таке. І дитинці подарувати гарний настрій. Не обов'язково
Як ото, якщо потрібно буде, дитинка захворіє, потрібно буде, щоб дитинка сама одягала ту ж маску, так, навіть знаходячись вдома, то чому б ні, не прикрасити? Можливо, вишити щось гарненьке, можливо, щось... Або наклеєчку якусь наклеїти. Наклеєчку, так. Дати дитині ті ж самі фломастери, нехай би вона сама спробувала щось розмалювати з тими барвами, які їй подобаються. У нас була така ситуація, коли ми працювали в травматології, і діти там, ну, зазвичай, зі зламаними там кінцівками. І ми навіть на гіпсі там малюємо, розфарбовуємо. Це дуже їм подобається. Так, у нас вже готовий вже на раз. Вже закінчую. Ще трішечки. А що це буде хоч? Бо мені... А ви зараз побачите. Ви зараз подивіться, це у нас така квіточка. В середині таке сердечко, тримайте. Ой, бачите, класний, класний подарунок. Ми його залишимо, поки він не збується. Він нас буде в нашій ранковій студії дарувати всім нашим глядачам гарний настрій, я думаю, і позитив. Ось така в нас квіточка сьогодні вийшла. Бачите, дякую вам, що ви до нас завітали. Нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії сьогодні були лікарняні клоуни.